Молодь на відпочинку. У санаторії профілакторії «Мотор Січ» триває традиційний оздоровчий заїзд для молодіжного відділу підприємства. Чим цікаве оздоровлення моторівців, дізнавалися наші кореспонденти. У профілакторії «Мотор Січ» цілий рік тривають оздоровчі заїзди для всіх працівників підприємства. Традиційно тут відпочиває і молодіжна організація «Мотору». Молоді люди розповідають, цього заїзду вони чекають як справжнього свята. Адже тут можна не тільки оздоровитися, але й справді весело провести час. Ежегодно, в ноябре, для молодежи организовывается заезд в Андреевке, в котором мы проводим разные мероприятия, устраиваем конкурсы, дискотеки, вечеринки, спортивные мероприятия разные проводим. Сегодня у нас ярмарка конкурсов, но вот сейчас будут разные конкурсы на ловкость, на быстрость, зарабатывание призов, а вечером у нас будет дискотека в восточном стиле, азиатская. На ярмарку конкурсів можна було знайти змагання на абсолютно різний смак. Малювання із зав'язаними очима, збирання слів на швидкість та навіть ось таку креативну рибалку. Я проводив конкурс «Рибалка». Я думаю, многие попробовали и поняли, что рыбалка – это не такой легкий вид, в котором можно просто заработать нашу местную валюту. Представники молодіжного відділу «Мотор Січі» також розповідають, активно відвідують і різноманітні оздоровчі процедури. Їх у профілакторії дійсно безліч. Лікувальна фізкультура, декілька видів масажних ванн, інгаляції, кисневі коктейлі, фіточаї тощо. Отдых проходит на высшем уровне. Хочу поблагодарить лично Вячеслава Александровича Богуслаева и наш профсоюзный комитет, молодежный комитет за организацию таких заездов не только для молодежи и для всех остальных работников «Мотор Січі». Какие процедуры проходите? Практически все – массаж, ванны, электропроцедуры, все, которые здесь есть, пользуемся полностью возможностью оздоровиться. За словами ж начальника молодіжного відділу акціонерного товариства «Мотор Січ» Михайла Калганова, такі оздоровчі заїзди є результатом ефективної молодіжної політики на підприємстві. Так співробітники «Мотору» можуть реалізувати себе не тільки у роботі, але й у відпочинку. Согласно молодежной политике предприятия, в санатории, профилактории «Мотор Січ», который находится в Вольноандреевке, проходит молодежный заезд. 120 человек молодежи – это лучшие представители предприятия, которые вкладывали свою долю труда в общий продукт, имеют возможность отдохнуть здесь. И помимо отдыха и оздоровления, они получают также веселые мероприятия, классные эмоции, ценные призы и подарки, различные спортивные мероприятия, а также заводять нових друзів, сім'ї і, в принципі, дружать колективами. Всі ж відвідувачі профілакторію зазначають, такий насичений відпочинок дійсно заряджає гарними емоціями та позитивом на цілий рік, а також надихає на подальшу плідну роботу. Молодь же «Мотору» має на меті з кожним роком проводити все більше таких цікавих і неординарних заходів.